Етапи створення комп'ютерної презентації. Чи доводилось вам самостійно створювати комп'ютерні презентації? Чи не траплялося так, що на слайді не вистачало тексту до малюнка, або малюнків, або тексту було занадто багато? Щоб цього не траплялося, ви маєте пам'ятати, робота над комп'ютерною презентацією складається з кількох етапів і починається передусім з її планування. Перш за все, потрібно відповісти на запитання: для чого створюємо презентацію, для кого створюємо, якого результату прагнемо досягти. Орієнтовні етапи роботи над презентацією. Планування презентації. Визначення теми і мети презентації, складання доповіді або її плану, розроблення сценарію презентації, а також пошук і добір матеріалів. Другий етап – створення презентації. До нього входить створення структури презентації, компонування об'єктів на слайдах презентації, модифікація презентації. Підготовка до виступу – це налаштування презентації для показу, збереження і друк презентації. І нарешті виступ, до якого входить демонстрація презентації. Визначення теми і мети презентації. На цьому етапі визначаємо цілі і завдання презентації, цільову аудиторію, який результат очікуємо, а також аналізуємо наявні матеріали і технічні засоби. Складання доповіді або її плану. На цьому етапі складаємо доповідь або план доповіді, на підтримку якої створюємо презентацію. Розроблення сценарію презентації. Відповідно до плану доповіді складаємо на папері сценарій презентації, визначаємо кількість слайдів, малюємо їхні ескізи. Пошук і добір матеріалів. Здійснюємо пошук потрібних матеріалів за темою презентації, складаємо список джерел. Створення структури презентації. У редакторі презентації створюємо структуру презентації, вводимо заголовки слайдів, визначаємо тему оформлення слайдів. Компонування об'єктів на слайдах презентації. Відповідно до розробленого сценарію вибираємо макети слайдів, додаємо на слайди об'єкти, редагуємо та форматуємо їх. Модифікація презентації. Налаштовуємо гіперпосилання, анімації, ефекти переходу, остаточно редагуємо та форматуємо презентацію. Залежно від особливості виступу і наявності технічних засобів для демонстрування презентації, налаштовуємо режим показу слайдів, часові параметри, здійснюємо попередній перегляд презентації. Збереження і друк презентації. Вибираємо спосіб збереження презентації. На зовнішніх носіях чи в інтернеті зберігаємо її в потрібному форматі, друкуємо із відтворенням додаткової інформації нотаток. Демонстрація комп'ютерної презентації. Виступаємо та представляємо презентацію з використанням технічних засобів і людських ресурсів. Визначення теми і мети презентації. На цьому етапі треба визначити, для чого розробляється презентація. Це навчальна презентація, рекламна, представлення нового проєкту, для якої аудиторії вона призначена тощо. Залежно від мети створення презентації, потрібно продумати, якими зробити ключові моменти презентації, щоб досягти цієї мети. Залежно від цілей презентації і очікуваних результатів, визначити, яким буде останній слайд. Розроблення сценарію презентації. Розроблення сценарію презентації варто почати з визначення кількості слайдів. Це залежить від запланованого часу виступу. Наприклад, для 10-хвилинної доповіді достатньо 12-15 слайдів. Тривалість показу кожного слайда має бути приблизно однаковою. Далі потрібно скласти сценарій презентації, у якому визначити, яку частину доповіді має доповнювати кожен слайд,
яку текстову і графічну інформацію він міститиме. Цей етап дуже важливий під час створення презентації. Від якості розробленого сценарію, загальної структури презентації залежить, скільки часу буде витрачено на її комп'ютерну реалізацію. Вимоги до структури слайдової презентації. Перший титульний слайд презентації повинен містити назву доповіді, ім'я автора чи авторки, назву закладу тощо. Звичайний змістовний слайд містить заголовок, може бути розміщений на кожному слайді або тільки на першому слайді. Вміст слайда – основні дані, що складаються з текстових, графічних, звукових та відеооб'єктів, а також додаткову інформацію – дата та час, номер слайда, колонтитули, елементи керування тощо. Останній слайд оформлюється залежно від мети презентації. Він є своєрідним підсумком виступу. Зверніть увагу, наприкінці навчальних чи наукових презентацій доцільно розміщувати слайд, який містить список використаних джерел. Загальні вимоги до презентації. Стисле і чітке подання структурованого матеріалу, використання списків, скорочень, які знайомі аудиторії. Використання коротких заголовків, виділення найважливішої інформації. Використання таблиць, діаграм, схем для наведення найважливіших фактів. Використання візуальних компонентів, анімації, які не перевантажують презентацію, а органічно доповнюють її. Використання за потреби звукового супроводу для кращого сприйняття інформації. Відсутність граматичних та орфографічних помилок. Коротко про головне. Робота над комп'ютерною презентацією складається з певних етапів. Їх варто дотримуватись, якщо ви прагнете створити ефективну, професійну презентацію, що відповідає поставленій меті. Для створення презентації її потрібно ретельно спланувати, створити на комп'ютері з дотриманням вимог до структури, змісту і оформлення презентації, підготуватись до представлення презентації та виступу з нею перед аудиторією. Далі буде.